Самар, доброго вечора. Це завершальна година ефіру «Вогонь» на телеканалі АТR на сьогодні. І поки ми очікуємо нашого гостя в студії Дениса Москалика, будемо говорити по онлайн-зв'язку з Віталієм Шведовим, аналітиком, радником голови Луганської обласної держадміністрації, керівником військово-цивільної адміністрації в 15-16 роках. Доброго вечора, пане Віталію. Доброго вечора. Тут на попередньому ефірі у мене був енергетичний експерт Олександр Харченко, і від нього пролунало ще таке одне заспокоєння щодо можливої агресії. Він сказав, одна з таємних, але відомих зброй України – це атомна енергетика, і наважитися почати широкомасштабну операцію проти країни, де є такі електростанції. Він навів приклад, наприклад, Запорізьку, що в разі потрапляння туди падіння літака або потрапляння бомби і прориву машинного відділення буде така загроза, що каже, вся європейська частина планети від Уралу до Піренеїв, Іспанії буде непридатна до життя. Наскільки ці речі для вас теж є аргументом, що в порозумінні широкомасштабного не має бути, в принципі, якщо слідувати якоїсь логіці, якщо ця логіка присутня і у російської сторони? Знаєте, я постійно всіх говорю, що потрібно ситуацію сьогоднішню зважувати з позиції сьогоднішніх позицій. Тобто не аналізувати з позиції 14 року. У нас чомусь більшість експертів аналізує саме так. Я згоден з цим експертом і можу тільки додати, що Україна на сьогоднішній день при усій складності ситуації знаходиться у центрі геополітичної складової світу. І фактично при розумному і фаховому підході Україна може спрямувати дійсно нову Європу, оскільки Україна стала центром протидії російській імперській політиці. Ви ж дивіться, до цього ніколи не було, коли щоб Європа, Сполучені Штати, Канада, там інші країни, Великобританія одноголосно, Італія, Франція, Німеччина одноголосно підтримували Україну. А сьогодні ми це бачимо і маємо це вже як факт, який відбувся. Ми бачимо передачу нам озброєння, яке також є. І цей експерт абсолютно правильно каже, бо дуже багато складових, які говорять, незважаючи на перекидку сил росіян до кордону з Україною, про те, що неможливо Росії захопити Україну, навіть якусь частину. І атомна енергетика – це одна з складових. Тепер дивіться, така колосальна міжнародна консолідація. Дає вона можливість Путіну спокійно робити ті дії, які робить Штатського році? Ні, не дає. Сполучені Штати провели інформаційну, я вважаю, мега-круту професійну і інформаційну кампанію по перетягуванню на наш бік європейської спільноти. І зараз, як факт, якраз днями 73 фахівця Східної Європи у Німеччині звернулися до своєї влади з відкритим листом про те, що потрібно політику, ублажати Росію, перестати, а перейти до того, щоб поставити Росію на місце. Розумієте? Тобто фактично це каже, що Путін програв європейську війну за уми Європи. І таким чином він занурюється в більш ізольований простір. Це перше. А друге, дивіться, Україна вже має серйозну армію. Ця армія озброєна сучасним озброєнням, має підтримку аеророзвідки своєї власної, має ударні байрактари, має підтримку Сполучених Штатів Великобританії у плані курсування авіації, розвитку авіації. Тобто це зовсім інша війна, це зовсім інша протидія Росії. І така консолідація зусиль світова, вона просто не дає можливості Путіну. І коли Путін подібну операцію намагався реалізувати в Казахстані, то обурився Китай, Туреччина, і там близько 1,5 доби і сили Росії покинули територію Казахстану. І в Казахстані, до речі, прийшли до влади
саме більш такі національні лідери, з націоналістичним поглядом. І це, я вважаю, добре. Це також говорить не на користь Росії. Росія кожен раз вона виграє тактично, тобто вона на короткий період показує якісь результати, вона це робить для внутрішнього споживача, тобто для своїх громадян. Показати, як вона могутня, спроможна, як їм всі бояться. А де-факто вона програє війну. Вона програла війну економічну, газову, коли намагалася шантажувати Європу. В результаті Європа отримала прокачку норвезького газу. Також американці повернули туди танкери. І таким чином ціна з 2190 впала до $900. Я думаю, що вона буде ще. Тобто потреби вже острові в Росії немає. І Європа розуміє, що це постійна гонка, така ін'єкція такого гопника, який буде це робити постійно. Шантажувати, давити і так далі. Тому я вважаю, що потрібно аналізувати ситуацію якраз з позиції саме таких глобальних пріоритетів. Коли ви торкнулися Казахстану і навели такий приклад, що Росії довелося йти за кілька діб з Казахстану, тому що тут була позиція Китаю і Туреччини, що практично могли би робити Китай і Туреччина, якби там Росія не пішла би звідти. От Туреччина взагалі далеко і немає навіть прямих кордонів і важко уявити. Які дії Китаю могли би бути і як ці країни могли переконати Росію піти, якби не була власна згода Росії піти звідти? Дивіться, є дуже багато способів впливу на Росію. Починаючи, наприклад, якщо беремо Китай, починаючи з співпраці енергетичної, і закінчуючи фактично окупацію більш технічною Китая, фактично усього Сибіру і усього Сходу, фактично. Чому? Тому що там навіть є рухи, які захищають етнічних росіян якраз там. Це якраз дальній схід, близький схід Росії. Чому? Тому що китайці фактично ці території захопили іще у 80-х роках. Бо я навіть навчався з одним з таких хлопців, який з Забайкалу, селище Зоряне, посілок Зв'язний. То він казав, що китайці тоді вже повністю домінували в них. І фактично більшість вже жили на території, мали китайські паспорти. А спілкуючись з китайцями, у мене є друзі китайці, вони кажуть, ми маємо 90% там побудованої інфраструктури за китайські гроші. І оця вся інфраструктура обслуговується китайцями. Тобто, якщо китайці дадуть команду і піднімуть паспорти просто-напросто на території Сибіру там, і Дальнього Сходу, то я думаю, що це буде набагато яскравіше, чим росіяни намагалися зробити це у Криму. Але вони це робили примусово, а там це фактично. Тобто китайці знаходяться фактично, інфраструктура їх, фінанси їх, громадяни також їх. Так що, повірте мені, у Китаю дуже багато способів впливу. До нас приєднався Денис Москалик, координатор напряму міжнародної політики Центру політичних досліджень, Інституту стратегічних досліджень. І на початку вечірнього ефіру ще був у нас військовий колишній і експерт Павло Лакійчук. І коли він казав, що заспокоює трошки оце надання допомоги британцям, оці 1000 НЛО протитанкових ракет, і тим, що американці до цього забезпечили джавелінами, є українські корсари, але коли спитав я про небо, то тут не зовсім все райдужно, бо системи протиповітряної оборони є, але вони не такі потужні, і широкомасштабний наступ Україна не зможе зупинити. Як оцінюєте з повітряної точки зору? Бо в перекиданні до наших кордонів там вже багато і десантури, і військової авіації. Як цей напрямок оцінюєте? В першу чергу хотів відзначити, що вже прибув 7-й борт із
протитанковими засобами, тобто їх вже 1260. Це найбільша одномоментна власне поставка подібного озброєння для України. Що стосується протиповітряної оборони, то тут є розрахунок, власне кажучи, на українські ресурси і певна політична опозиція щодо в західних країнах щодо надання засобів протиповітряної оборони іншим країнам. Це пов'язано, власне кажучи, із певним негативним політичним фльором, пов'язаним з постачанням засобів протиповітряної оборони свого часу афганським маджахедам. І загалом постачання, скажімо так, під час холодної війни, оскільки воно має, власне кажучи, негативну репутацію. Тому для того, щоб подати цю позицію, потрібно в подальшому, власне, розвивати військову співпрацю. Ну, не можеш порівняти українську державу з афганськими маджахедами? Реально не можна порівняти, але це мова не про певну логіку чи аналіз. Це мова про певні суспільні настрої і те, що саме таке рішення, воно зіткнеться з політичною позицією. Тут ви погоджуєтеся, це слабка ланка, да, української оборони, саме протиповітряна частина? Ну, власне кажучи, західні партнери вважають, що це якраз із тих засобів, які Україна може щонайменше частково забезпечити сама. Тобто на даний момент, власне, Україна має протиповітряну оборону, що здатна протистояти противнику. Безумовно, в подальшому варто буде розвивати цей напрямок, але це вже залежить не стільки від України, скільки від політичної рішучості західних еліт. Пане Віталію, у вас є що додати до цієї частини, що стосується протиповітряної оборони? Знаєте, я минулого року був на виставці, якраз безпековій, там було дуже багато розробок саме українських. І, повірте, у України є що протиставити російській загрозі, в тому числі повітряній. Головне, щоб це правильно сприймалося владою і правильно реалізовувалося на практиці. А із того, що є, ви, мабуть, забули, що у нас давно вже існують кольчуги, які ще за часів Кучми були. Вони вже модернізовані на сьогоднішній день. Тобто системи протиповітряної оборони у нас є. Тобто виявлення, знищення. Можливо, не такі потужні, як хотілося б, але вони є. Дійсно, я погоджуюсь з спікером. Більш того, те, що я казав, Сполучені Штати, Великобританія, Польща і так далі, країни НАТО, вони приведені в бойову готовність. Фактично, ті, які знаходяться недалеко від нас. Це 40-тисячний контингент. І частина якраз авіаційна, вона сконцентрована у странах Балтії. Тобто вони можуть підтримку Україні здійснити, тобто і британці в тому числі, за командою без жодних проблем. Тим більше, що для них це не означає прямого ведення війни за Україну. Це повітряна підтримка. А в якій формі це може бути повітряна підтримка? Що мається на увазі? Що мається на увазі? Дивіться, є комплекси, які можуть бути оперативно перекинуті. Логістика вже відпрацьована. Тобто по НЛАВ. Те, що стосується літаків, так само. Тому я вважаю, що якраз те, що відбувається зараз, це якраз варіант напрацювання, як це було під час Другої світової, називається ленд-ліз. А активно включився в цей процес знову турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Якщо складно перекладати, в принципі, його мову і ті формулювання, які він підбирає, коли описував цю ситуацію, то найбільше він висловився вчора, коли повертався з Албанії. Він не те, що дуже низькою оцінює, він називає, що регіон, достатньо він навколо в Сирії і Іраку, цей регіон не те, що не витримає, не перенесе нової війни. Включився і його партнер, фактично, коаліційний Ільхам Алієв, президент Азербайджану, який відвідав Київ, сам Ердоган збирається відвідати 3 числа Київ, а це означає, що раз він збирається, якби не очікує до 3-го якихось військових дій. Що є в арсеналі Ердогана? Чи здатен він зупиняти Путіна? Зупиняти Путіна він здатен насамперед погрозами, власне кажучи, розриву економічних певних угод і зв'язків. Наступне – це, власне кажучи, активізацію операцій турецьких, спрямованих проти Росії і їхніх союзників в Сирії і в Закавказі. Наступне – це, і безумовно найважливіше для України – це поглиблення військово-технічної співпраці. Зараз активно розвивається, вже закуплено цілий ряд безпілотників, і що більш важливо, власне, станцій
контролю за безпілотниками, які зараз на даний момент є з запасом у нас. В подальшому розраховується, що ми будемо закуповувати додаткові засоби, які ми так чи інакше або закуповуємо в Туреччині, або які є спільною турецько-української комплектації. Я маю на увазі протитанкові комплекси, знову ж таки, керовані, які користуються турецькою технікою. І допомога Туреччини пов'язаною з аерокосмічною і кіберсферою, яка зараз активно в них розвивається. Це засоби електроніки, тобто, по суті, для того, щоб Україна помітно посилила власну обороноздатність. Угу. Пане Віталію? Можна про це багато говорити. Можна продовжити, наприклад, те, що ми почали по підтримці противоздушній обороні, протиповітряної. Я вам відкрию такий невеличкий секрет, що наші пілоти якраз проходять стажування на симуляторах, які симулюють якраз британські, американські самольоти. І фактично, у разі загрози, цей контингент, який знаходиться у странах Балтії, він може бути перекинутий в Україну, Україна може їх застосувати для себе. Та ж сама ситуація може бути і з Туреччиною застосована. Це по-перше. По-друге, знаєте, головне, що я вважаю, наша стратегічна помилка, як і світова, це дуже багато приділяти уваги Путіну. Чому? Тому що чим більше ми приділяємо уваги Путіну, тим більше він набирає ваги. А він якраз саме цього і хоче, він якраз прагне саме цього. І він за рахунок ескалації намагається змусити з собою рахуватися і вести переговори. І Захід має не просто говорити, поставити жорстку умову, що якщо ти хочеш спілкуватися, для цього є дипломатичні засоби, і якщо ти будеш використовувати, то ми готові до спілкування. А якщо ти будеш постійно піднімати планку ескалації, то це не є предметом переговорів взагалі. Я вважаю, така позиція має бути. І Україна на сьогоднішній день знаходиться у центрі якраз цієї консолідуючої комбінації. Я вважаю, що зараз дуже потужно повинна працювати наша дипломатія, яка, на жаль, не допрацьовує. А повертаючись до турецького президента, це такий унікальний лідер Туреччини, який поєднує в собі, я би сказав, такий військово-торговий. Він за торгівлю всіх з усіма і за збагачення всіх за рахунок торгівлі, він для кожної країни, неважливо, це Україна, Росія, Боснія чи Герцеговина, Сполучені Штати, в нього є показники торгові, яких він прагне досягнути. А окрім того, але з іншого боку, він і показує, що він досить агресивний лідер, який і війська вміє застосовувати, якщо... Так. Колись раніше, вибачаюсь, якось в вашій програмі казав уже, що Туреччина фактично отримала таку пальму первенства в арабському регіоні, і фактично вона зараз є таким провайдером західної ідеї, бо Туреччина, вона найбільш така європезована країна. Трошки про його проєктом його 20-річчя при владі це є канал Істамбул, який він, попри все, хоче збудувати, і це насамперед мова йдеться про зароблення грошей. Навряд чи йому цікаво, коли вже якісь порти там Криму є закритими, і якщо військові дії далі захоплення, це Чорне море перетворюється на російське озеро, фактично під контролем, і нема сенсу взагалі вкладатися тоді в якісь речі на Босфорському напрямку. А навіть такі обережні політологи, як Тогрул Ісмаїл, зараз він професор Анкарського університету, в ефірі у нас сказав, що автоматично в разі війни закриються тоді проливи для пересування. Наскільки це важливо для росіян, наскільки важливо для них оцей проливий чорноморський напрямок і не перетворення власними ж руками моря на озеро? Власне кажучи, мілітаризація, дестабілізація Чорноморського регіону прямо протирічить інтересам Туреччини, як, власне, і закриття проток. Проблема в тому, що Росія сама йде на це, і її, безумовно, цим будуть намагатися загрозою цього тиснути. Для Росії Чорноморські протоки – це певне вікно на південь,
з яким, власне кажучи, використовує активно Росія не лише для постачання, власне кажучи, власного груповання в Сирії, що зберігається, але й також власне торгівлі з глобальним півднем. Це один з найважливіших власне напрямків для після Європейського Союзу і Китаю для Російської Федерації. Тобто це економічні проблеми. Більшою мірою тут варто звернути увагу на те, що взагалі співпраця між Україною і Туреччиною, вона найбільш поглибилася саме на морському напрямку, тобто домовилися щодо спільного патрулювання, яке вже проводиться кілька років в Чорному морі. Відповідно, спільна робота над посиленням військово-морських сил України, тому що це реальна загроза для всіх країн регіону, подальше посилення тут Росії. Пане Віталію, ну для Росії ж питання і Криму, і війни з Україною, здається, воно зовсім не в економічній площині, хоча кажуть, що завжди війни мають підґрунтя економічне. От, здається, це один із прикладів, можливо, я помиляюся, і мені пояснюють, чому це економічно вигідно для Росії. Ну, скоріш за все, всі надбання, то, що вона набула, воно економічно до втрат російських веде. Чи є якийсь зиск від того для Росії, чи все ж таки, якщо вона наважиться на якусь агресію, для неї це питання ідей руського міру і зовсім не питання економіки? Я поставив питання не так. Я ж все-таки закінчу те, що я казав, що Туреччина все-таки провайдер Заходу. Туреччині віддали фактично можливість координувати і керувати якраз на цій частині території. Чому ми бачимо підтримку Азербайджану? Саме Туреччина виконувала цю функцію. Туреччина знову отримала можливість реалізовувати свої імперські амбіції. І Ердоган це дійсно показує, він це здійснює на практиці, він це робить. І частково він якраз приїжджає в Україну і говорить, що ми готові виступити якраз майданчик. Туреччина поступово намагається домінувати на даній території. І вона буде усіляко, усіма можливими і неможливими шляхами тіснити Росію, яка там їй заважає. Тому я вважаю, що Туреччина – це такий цікавіший союзник якраз по Чорному морі для України, оскільки співпадають інтереси України і інтереси Туреччини у даному питанні. Тобто єдиний ворог у нас – це фактично Росія. І Туреччина, як ви кажете, вона і веде торгівлю, і у неї є геополітичні амбіції. І це для України дуже добре. А як це для Росії? Для Росії взагалі будь-які погані відносини з країнами іншими, такими великими, як Туреччина, як Китай, Сполучені Штати і всі інші, Великобританія, Німеччина, це втрати бюджету, які і так вони зараз знаходяться в кращому, так сказати, вигляді. Тому Росія, ще раз кажу, вона буде поступово економічно руйнуватися. Тобто я вважаю, що те, що відбувається зараз, це початок краху великої Російської імперії. Ніхто з експертів не пристав на думку, що Росія сприйме оцю турецьку пропозицію зробити зустріч в Анкарі чи в Стамбулі, тому що фактично це пропозиція змінити мінський майданчик на турецький майданчик. Мінський, зрозуміло, він територія країни не є навіть вже формально нейтральною, і всі висловлювання Лукашенко показують, що навряд чи українська влада сприйме це як місце проведення переговорів, але для росіян зміна цього майданчику – це розширення кола питань до них, бо дехто з експертів вважає, що на турецькому майданчику, окрім Донбасу, тоді змушені будуть говорити про Крим, або турецький президент навіть в питанні цьому, коли коментував, згадав знову питання Криму, згадав, що вони постійно Путіну кажуть про незгоду з анексією, згадав, що це явище, фактично він використав слово, яке каже, що Крим в занепаді опинився в результаті цього. І саме тому, хоча вони один одного нібито добре розуміють і один по відношенню до одного вибирають дуже коректну лексику, а ми знаємо, наскільки Ердоган може бути некоректним по відношенню до Макрона або до західних лідерів будь-кого, включно іноді з американськими президентами.
що тут російська сторона знову не погодиться на ці пропозиції? Росія, безумовно, не погодиться. Справа в тому, що Росія є проактивною стороною в даному конфлікті, вона є країною-агресором, і вона продавлює, власне, формування форматів переговорів максимально комплементарних для них. Коли, власне, партнер Франція, партнер Німеччина, яка, зокрема, перекривала повітряний простір для отримання британської військової допомоги якраз в ці дні, вони якраз і присутні в тому форматі, тому що вони, швидше за все, будуть сильні погодитися з Росією. У разі, якщо, власне кажучи, про залучення інших країн до формату переговорів йдеться давно, Росія їх всі відкидає, чи це мова про США, чи про Туреччину, а вона не вважає їх достатньо благонадійними і, відповідно, потрібними для її зовнішньополітичних цілей в рамках форматів переговорів. Тому вона Туреччину туди не пустить. Півхвилини, пане Віталію. Я такої ж думки, що росіяни будуть намагатися десь на більш нейтральну територію, а взагалі навіть не на нейтральну, а на підконтрольну їм територію. Бо дійсно, як каже Денис, вони будують для себе максимально вигідний майданчик і максимально невигідний для України. Тому дійсно так і є. Але з Туреччиною потрібно не забувати про свої інтереси, оскільки турки роблять це для себе, а не для України. Тоді, що мені кажуть, ще хвилин, тоді по півхвилини кожному, що може бути цим нейтральним майданчиком в уявленні всіх сторін, де можете зустрітися і говорити? Це Швейцарія або Австрія. Швидше за все, вони найчастіше використовуються в ході власне розгортання переговорів, в ході актуальних конфліктів 20-21 століття. Ми вже бачили певну серію переговорів, яка частково якраз відбувалася на Женевському майданчику. Це Росія. Це Росія, США і Росія ОБСЄ. І, відповідно, швидше за все будуть залучати саме ці майданчики в майбутньому. Пане Віталію, що є для вас, погоджуюся з цим, що це, скоріше за все, буде Центральна Європа, Швейцарія, Австрія? Думаю, що там усі будуть. Дякую нашим експертам за те, що долучилися до цього ефіру. Він був у нас сьогодні найкоротший. Я просто представлю ще раз. Це Денис Москал, координатор напряму міжнародної політики Інституту стратегічних досліджень. Віталій Шведов, в минулому керівник військово-цивільної адміністрації, нині радник голови Луганської обласної адміністрації. І це був Бугунь, завершальний на сьогодні на телеканалі АТR. Вже зустрінемося завтра. Зустрічайте Ольсу Михайлову о 3-й годині за Києвом.